поясок сукала, там ганоня для Іванка поясок сукала, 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 24 кози. З утвердженням християнства на слов'янських землях весь цикл весняних свят переосмислюється. Саме час весняного рівнодення, коли закликали весну, співали веснянки і гаївки, розписували писанки, з прийняттям християнства весняні обряди трансформувалися, і воскресіння Христа стало головною подією, біля якої з часом формувалася традиція. Купалися качечки, купалися качечки, щучерба дерево, щучерба зелено качечки. Деся взявся качурець, деся взявся качурець, ще черпа дерево, ще друге зелено качурець. Взяв качечку за крильце, взяв качечку за крильце, ще черпа дерево, ще друге зелено за крильце. Повів її озерце, повів її озерце, січе рубай дерево, січе рубля зелено озерце. Веснянки, гаївки починали співати від благовіщення або під час Великого посту, а ще частіше від христопоклонної неділі Великого посту. Ось саме таку традицію ми і зустріли у мікрорайоні Книжківці міста Хмельницького. О, в Шумівцях загреміло, а в Книжківцях трісло, а в Книжківцях трісло, а в Книжківцях трісло. Там є Іванка для Ганоні, вималював крісло, вималював крісло, вималював крісло. Ой, не будеш ти, Ганоню, в цім кріслі сидіти, в цім кріслі сидіти, в цім кріслі сидіти. Прийде весна, прийде красна, прийдеться робити, прийдеться робити, прийдеться робити. Ой, за гаєм, за Дунаєм, сова воду пила, сова воду пила, сова воду пила. Там я духа свого сина коромислом била, коромислом била, коромислом била. За що била, за що била, за мед, за горілку, за мед, за горілку, за мед, за горілку. Що він ходить на поваї, лісове до дівку, лісове до дівки, лісове до дівку. Говорили шумовецькі, говорили наші, говорили наші, говорили наші, що Гануня для Іванка напарила кваші, напарила кваші, напарила кваші. Я парила, напарила, фартушком накрила, фартушком накрила, фартушком накрила. Щоби наша моя Іванка кваша не застигла, кваша не застигла, кваша не застигла. Для нас несподіванкою стало те, що збирачем і хранителем народних традицій є священик, настоятель храму преподобної Параскеви Сербської, протоієрей отець Віктор Михайлович Патерко. Збираючи і підтримуючи народні традиції, він є незримим ланцюжком між поколіннями українців. Мудрий наставник, який плекає, згуртовує свою паству у любові до Бога, молитви і шанування батьків. Саме він зібрав жінок, аби вони пригадали, розповіли про свої традиції, проспівали веснянки, гаївки, які співалися саме у цей період у їхньому селі. Так, раніше це було село, де вони народилися і прожили все життя. Безпосередні свідки і учасники всього того, що відбувалося у Книжківцях, вони стали справжніми носіями культурної спадщини. Зазвичай на вербну неділю у Книжківцях всі сходилися до церкви,
щоб з вербами і квітами зустріти Господа Ісуса Христа, який перед своїми стражданнями за рід людський разом зі своїми учнями увійшов у Єрусалим. Ми знаходимося з вами в період Великого Поста і доходячи вже до шостої неділі, яка в церковному богослужінні називається неділя «Вход Господа в Єрусалим». То є остання неділя перед страстями Христовими. Він особливо входив в Єрусалим. Він торжественно в'їжджав, сівши на осляті, скинувши свою верхню одежу, постелив і в'їжджав, і народ, який зібрався той час в Єрусалимі. То була єврейська Пасха. Народу було дуже багато. І коли вони почули, що Ісус в'їжджає в Єрусалим, вони вийшли на зустріч. Вони скидали з себе одежу, стелили йому під ноги, ламали гілля дерев, пальми, квіти і вигукували «Осана вишніх, благословен гордий во ім'я Господнє». Так тільки зустрічали царів. Це було велич, це було торжество. Но на очах Ісуса були сльози. І коли апостоли спитали: «Учителю, чому ти плачеш? Подивися, яке торжество, радість. Тебе нині царя величають, тобі сьогодні осана вишні співають». Ісус плакав, горячи. Сьогодні вони осана говорять. Сьогодні вони славу зносять. Пройде декілька днів, і з їхніх уст буду викой росни, розпни його. На вербну неділю у нас приносять храм на свячення верби, тому і це в народі називається вербна неділя. В Єрусалімі, де Господь прийняв страдання, там пальмові гілля, маслінові гілля, а в нас перше дерево, яке воскресало після зими, то була верба. Так установили приносити її на благословення. Напередодні в суботу священики при єлеопомазанні роздають кожному вербу. І з рук священика беруть віруючу вербу, несуть по своїх домівках. Ходячи в свої домівки, вони благословляють і на покуті, де збираються ікони святині, там ставлять свою священну вербу, яка храниться цілий рік там, а потім перед новим вже дочекають вони цю, вони йдуть і спалюють на возле своїх дерев цим попелом, де вони посипають радочки, де квіти, а знову нову вербу вносять. Це торжественно. А на саме вже свято приносять свою вербу на священня, де священники хресним ходом, обходячи вокруг храму, освячують, уже принесу вербу. Це вербою колись вигонили на пастбище худобу, сам перед б'ючи її вербою, для того, щоб вона здорова поверталася. Це вербою святою ударали і діточок, батьки, канеяв'ю, вербаб'є, через тиждень, Великдень. То було таке вже предсвяткове, що наступила вербна неділя, чекай уже і Пасхи Господні. Це торжество із торжеств. І тому, звичайно, як то люди вже були при такі присвяткові, такий настрій був вже у той, що вже вони дочекали і цієї неділі, що ж наступати буде свят. А ведь християнин, він від Пасхи до Пасхи живе. Після служби Божої аж до пізнього вечора у селі лунало не яб'ю, вербаб'є, за тиждень, Великдень, а гаївки було чути аж до селища Лезневе. Так стверджують місцеві жительки. На гаївки, а тут їх називають веснянками, великодними, сходилося майже все село. Діти, молодь, люди старшого віку, бо це була традиція давня. І скільки радості приносило це світле свято.
А наступного дня починався самий трагічний, кульмінаційний період Великого посту. Це Страсний тиждень. А у церкві, крім богослужбових піснеспівів і молитов, звучали псальми, у яких люди сопереживали ті страшні події. Страсний четвер. Попереду всіх християн чекає велика, радісна подія – це світле воскресіння Христа. І будемо сподіватися, що у містах і селах, як і у давній Україні, знову зазвучать дзвінкими радісними голосами наші подільські гаївки, водитимуться у безмежних рухах та переливах давні танки. А наші серця і душі будуть наповнюватися тою радістю воскресіння Христа. Розстелимо той віночок, а з червоних ягідочок, а з червоних ягідочок, повішали на дерево.